Так, усім привіт, пані Топанова. Сорі, перший раунд ми пропустили, але влітаємо на другий. Зараз доєднається Рома Вульф. Так, все, набираю я Роману. Привіт, Романе, вітаю тебе. Мої вітанечка. Вітанечка, прийняті. З перемогою. З перемогою. Дякую, дуже-дуже вдячний. Це було дуже напружено, скажімо так. Трошки затримались, але буває. Головне, що не відлетіли. Так, ну я тут чую вже шум оцей всей ланчику. Мені це вже подобається. Чудово, чудово. Мені вскучив теж. Вскучив за таким. Давай так, ти відкрив клінфіт, так? Так. У тебе таймінг, який у мене рівно хвилина зараз. 59. А у мене швидше. 51, так. 50. Тоді трохи затримайся. У мене 50 секунда зараз. 49, а, треба 48, 47. Ага. Так. Так, ну тим часом, то у нас що, Лато і Трай залишаються вдвох. До речі, тільки сьогодні чи вчора вночі вийшов анонс, що 00Nation об'єдналися з гадцентами. Три гравці, саме Лато, Думау та Тако, доєдналися до 00Nation, до Колдзери та Трая. Ну і вже от таким складом гратимуть ці команди. До речі, в минулому раунді Qikert дав ейс, а ми пропустили цей пістолетний раунд. Отак от. Ну я бачу, там уже... Так, ти пропав щось. Щось ти трохи пропав. Щось тебе не чути. Он реплей, якраз для нас. Ну, поки Роман Вульф пропав, у нас починається раунд під номером 3, це буде економічний від бразильців. Ой-ой-ой, тут агресія, то під бананом то яка від Outsiders. Фейм зробив дабл кіл, Qikert помер від Думао. Ну, перевага здобувається колективом Outsiders. І вже діло техніки, я думаю, тут закрити своїх опонентів в цьому раунді. Так, ну фліт. На лонзі. Бачить Думао, хто його вирубає. Джейм мінус по траю. Ой-ой-ой, Джейми ще вирубають. А що тут? Zero Nation, що? Налаштовані вигравати цей раунд, але є ще Норберт у пленті. Фейм на Б. Стягується вже у позицію КТ. Лексер, привіт, радий тебе знов чути на мейнкасті. Дякую, я радий тебе бачити у чатику. Усім привіт, хто доєднується. Сьогодні зі мною Рома Вульф, але я так зрозумів, в нього там якісь технічні негаразди. Він із мережі вилетів. Я так розумію, вимкнули йому чи інтернет, чи світло. Таке теж буває. Ніхто від цього не захищений. О, кричать, чуємо, зала бі-бі-бі-бі-бі. Влітає флеша. Фейм білий, вже інформація поступає, що це Б. Норберт має стягуватись. У Лато 44 хп, у Думао 20. Вдвох з Норбертом фейм, я думаю, виграє цей раунд. Ну, має це робити, принаймні. Фейм пропікує тут руну. Норберт відкидає молотов за у темний. Розуміє, що там нікого нема. Норберт на 17 хп. Забирає Думао, є інформація ще й про Лато. Бомба дефюзиться, Норберт прикриває свого тімейта і робить даблкіл у цьому раунді. 3-0, Outsiders попереду.
крок за кроком Outsiders тут добувають собі перевагу. Поступово. Ага, Рома Вульф пише, що в нього просто вимкнувся комп'ютер і сам оновлюється. А, о, все. Чудово. Так, в тебе який таймер? 47, 46, 45, 44. Найс, все. Ми з тобою в унісон. Чудово. Так, як це добре, я встиг на перший раунд. Ой-ой-ой, на якому вже Джейм міг від'їхати, але... Все-таки певна кількість хазбойтів у нього залишилась. Це ентрі по тако від... Від кого я не помню? А, це від Норберта, від Норберта. На центрик мапи, ну і що, тут певно намагалися зайняти центр. Ну вони це зробили, але втратили одного бійця в своїй атаці 00Nation. Залишили Трая та Козеро контролювати піджими. Ну, а тим часом Думао та Лато тримають банани. Вже тут наводять шороху, на це все стягується. У нас Джейм, так, Думао. Це все перекривають, 50 секунд до кінця. Що, будуть розвертатися в нас? Бразильці. Так. Ну так, будуть заходити на A-сайт вже. Чотири гравці готові. Так, смок на довжину, на смолпіт. Запускає Думау. Ну і через 20 та апси, але це все Норберт та Qikert перекривають ці спроби. Лато та Колзер вимушені сейвити. Є, що сейвити. І снайперську гвинтівку та АК-47. Ну і це четвертий раунд за Outsiders. От тобі на. Такий от початок. Ну, була можливість хороша на центрі одразу забрати Джейма. Там трошки він, можна сказати, проспав, але так його відпустив. Відпустив, за що поплатився. Ну і... Четвертий раунд за Outsiders, що тут сказати. Так, ну, початок дуже непоганий від діфенсу, поки Zero Nation не може знайти ключик під оборону свого опонента, але грошик і є, бай присутній, є ВП для Трая, Qikert на банані, його тут вже молотовим якось стараються викорити, є фраг від Колдзере, фейм на 3 хп, фейм забирає ще і тако, максимально важливий фраг. Ситуація могла бути 5 на 3, але все рівно 4 на 4. Паритетна ситуація по живій силі. Ну і зараз будуть продовжувати вихід свій на бепленд колектив Zero Nation. Так. Ну, буде це все діло приймати Джейм. Так, що він помічає 2D? Ой-ой-ой, який непоганий флік. Забирає Думав, не вдалася ця фішечка. Ну і в меншості два коктейлі молотова, це все, що залишилось у атаки, і зараз дуже добре читають Outsiders дії своїх опонентів. Вже в трьох, подивись, вже два в пленті. Норберт тут на центрі приймає, але це, знаєте, це приманка. Я думаю, ніяк такі позиції не будуть зараз очікувати. У нас Zero Nation, Трай все-таки вбиває скрита, але Фейм був занадто в непередбачуваній позиції. Ну, такої... Я в нуль поки що. Так, у нас Норберт кудись вилетів, я так зрозумів. Без Норберта поки грають Outsiders, якась технічна пауза, скоріше за все, зараз буде залітати. Ну, що у тих, що у інших новий склад, насправді ніхто тут і не може чогось очікувати, якісь демки там подивитися, не варіант. Звичайно, Outsiders деякі матчі грали вже в новому складі, чого не скажеш про Zero Nation, але ми бачимо, що, ну, і без демок Outsiders поки справляються чудово. Inferno, наче та мапа, де тімплей максимально важливий, ну, якраз таки в цьому моменті Zero Nation поступаються солідно.
Технічна пауза, сподіваюся, недовго вона в нас буде. Минулий же матч, до речі, я дивився, спідран там зробили мої Старайдерс 16-0. Ти бачив цей матч, ні? Ну, точніше, хоча б рахунок ти. Скільки? Уявляєш, 16-0 вони закрили Хамерів. Це бразильці. Ого, швиденько. Просто... Ну, Хамерів так, я знаю Хамерів. Да, 16-0, ну, да. Швиденько. А, ну, нюк в захисті. Ой-ой-ой-ой. Ну, і таке трапляється, так нічого не поробиш, ну. Сподіваюсь, щоб тут такого не було, все-таки якийсь більш-менш двобій бойовий. Хотілося б побачити, але за таким початком на улюбленій мапі для Outsiders Inferno все менше і менше віриться. Але, знаєш, хороші дії від 00Nation. В плані розіграшу і так далі. Просто їм десь не щастить от в цих ентрі-моментах зачепитися, там більш гарно мати після розміну таку ситуацію. От трошки цього не вистачає. Поки не так все в нуль, як рахунок нам показує. Тому сподіваємося. Ну, мені дуже сильно подобається насправді цей склад. Типу Колдзера, Трай, Бомбардир там. Команди на NZ, в якій він грав. Ну, ще й Лато, Думао, теж молоді такі. Бойові хлопці, типу Калдзіро і Тако, це легендарний дует. Від'єднання сталося, але як ми бачимо, поки що нічого вони нам не показують. Фліт, до речі, з нулем бігає за 5 раундів, 0 на 4. Поки не вдалося йому знайти якогось фрага, але навіщо його робити, коли є Qikert, коли є Норберт, коли просто не залишають і шансів команді 00Nation. Так, ну, вихід на Б, наче як навіть там фейк по бомбі був, але тут є Фейм, котрий за ВП анігілює своїх опонентів. Колдзера останній, Колдзера, ні, падає, Фліт, перший фраг і є на місці. Насправді є нарешті перший фраг у Євгена. Ну і 6-0 на табло. Подивилися ми за економічним раундом від 00Nation. Наявна тепер у них інформація, що мають в своєму арсеналі дві снайперські гвинтівки гравці захисту. Побачимо, як вони будуть відштовхуватись в своїх діях такої інформації. Ну, тим часом три бі-плентом стартували у нас гравці Outsiders. Ну, це, судячи з усього, скидували певну кількість гранат. Тут. А, тут ось якийсь сетап. Тут дві ріфли залишили на бі-пленті. Сетап у нас в бойлері. І при цьому снайперська гвинтівка ще на довжині. Оце так. Ти диви, який сетап. Це імба якась. Це не пройти, я думаю. Ну це щось новеньке, я такого якщо... ще не бачив, який таймінг, але Норберт прикриває. Ой-ой-ой-ой. Якщо солодко було молотов туди відкинути, чи якусь осколкову гранату, це було б максимально смачно, але не очікували. Не очікували бразильці побачити там своїх опонентів, тим паче вдвох. Ну, Норберт знаходить перевагу для свого колективу. Трай тут старається знайти якийсь розмін, але Джейм його забирає. Подвійна перевага є. 3 на 5. Пакет лежить, його підбирає пан Думао. Ну і під аплен будуть йти. 40 секунд ще на таймері є. Можна насправді ще й розвернутися, побігти на Б, але... Ну куди б не пішли, я думаю, зі Nation виходити буде максимально складно, бо в трьох там гранат нема, тільки два смоки, без сліпучих гранат скривати плунти на Інферно буває максимально складно. 20 секунд, тут уже, чесно кажучи, все менше і менше віриться. Якийсь успіх. В раунді під номером 7 для бразильців. Ну тут сейф, на сейф відходять, все логічно, лосбонус великий, знову таки зможуть закупитися. Але закупитися то таке. Тут зрозуміти би, завдяки чому раунд взяти і зачепитися хоч якось за цей перший раунд в атаці на Інферно. З таким початком. Все важче і важче будуть для 00Nation. Це такі Outsiders, досвіду закривати подібні речі, коли там у них
ну, велика дистанція раундів, їх досвіду дуже-дуже багато. Є у них такий свій унікальний підхід з гемблами, якщо що, то сейвимо, це все у них присутнє. У мене флешбеки, розумієш? Флешбеки? Чому? Так, да. Ну, типу минулий матч, а дивися, абсолютно такий самий. А, розумію, розумію. 15-0, там половина, реально шансів не було абсолютно. Зараз, ну, щось реально схоже. Там, звичайно, деякі раунди були близькими, але все рівно тут домінація на лице. Ой-ой-ой, так, забирає тут фліта, наче й в голову спершу і попав, але потім всі інші кудись у молоко пішли. Qikert у КТ, у Qikert 12 хелспоінтів, і так, отут... Стоїть дуже близько до Qikert, а Qikert буде грати під розвіювання. Скоріше за все, так, він тут має забирати. Але там на банані двіж, і це бомба, до речі. І Дума летів перше з бомбою, Qikert знаходить тако. Qikert вже знає про колдзеру, відкриватися не треба, просто треба жити, поки фейм буде забирати всіх на банані. Окей, забрав одного, трай розмінявся, 2 на 3. Позиція колдзера відома. Встановлюватися буде пакет, ну і ретейк від колективу Outsiders у більшості. Ей, але дуже-дуже важливий фраг від Джейма. Так, ну що, трай, клатч. Старплеєр! Ні. Не очікував настільки близько він вже після знаходження Норберта, тому... Це восьмий, отак от на такому, на розслабонисі для Outsiders. Ніяких поки що проблем. Ну, от тільки зараз, так, якісь невеличкі була можливість, але навіть за неї... Поки що 00Nation зачепитися не вдається. Да, я розумію, яке дежавю ти зараз спостерігаєш, але можливо ця пауза від 00Nation, вона щось змінить. Колдзера. Колись брав мейджори. А зараз що? А зараз 0-8 проти Outsiders. Таке собі. Колдзера вже і таке не буває. Той. І таке буває, да. Дворазовий мейджор MVP. Так. Та й найкращий гравець року. Два рази поспіль. Двохразовий, так. 16-17 рік, але... Ну що? Старість не радість, можу так сказати. Вже він тако сидить, лисий. Ну, таке собі. Вже діди сіли так пограти десь. Я думаю, знаєш, колдзеру можна було б засунути у Imperial. Я думаю, хайпа було б більше. Ну, типу, на якогось... Колдзеру? Ну, так. Типу... Ну, я думаю, така можливість була, або навіть, може, і є. Ну, як мінімум, була. Але, може, не захотів, може, його не захотіли. Хто його знає? Угу. Ну, типу, замість Віні, так, якщо прям брати дідів, прям тупо реально дідів, то Віні кікати, ну, Віні скільки? Віні 23 роки, взяти колдзеру, да, і там прям реально вже легенди, ветерани бразильського Counter-Strike були. Але тим часом, так, забирає фейма, був фейм дуже близький від того, щоб зробити ентріфраг для своєї команди, але дуже схоже починається раунд під номером 9. На минулий. І Qikert забирає колдзера позиції КТ. На банані тут вже розвалюється команда Outsiders. Ну і Норберт разом зі флітом вдвох і Думао закриває ще того, що іншого. 1-8, перший раунд для бразильців. І закривають вони його 5-0. Це максимально важливо також і для їх економіки. Ну і треба брати серію, щоб зламати економіку Outsiders, хоча, звичайно, надломити її буде ой як непросто бразильцям, і треба для цього брати щонайменше 3 раунди поспіль. Так, ми вимушені привітати нарешті цим першим раундом Колдзеру та компанію, але... Ще немало зусиль потрібно, щоб економіку зламати, не потушився коктейль Молотова, ти подивись, Лато, яка реакція, просто думає, що, як, що з цією грою не так. На, таке теж буває, це Counter-Strike, такі моменти теж стаються, Зевсу, привіт.
Банан наче під контролем у 00Nation, але вони цього не розуміють. Віддають його аутсайдерс, не стали ризикувати, бо ситуація не найкраща для них. У Qikert 30 хп, його стягують під аплент, і тим часом повністю бразильці стягуються у напрямок банану, а там тільки один Джейм за ВП. У Джейма є один коктейль Молотова, нема смока, щоб якось захолдити тут вихід. Ну і інформація Джеймом дається, стягується на хилку поступово до нього фліт. Джейм струни за ВП, не влучає першим пострілом. Його зонять смоком. І що, Джейм? Ну вже нічого не зробить, скоріше за все, поки лежить смок. І треба розраховувати на тімейтів. Так. Ну, більш-менш ігрова ситуація, є певні гранати у це, але позиції, можливо, не найкращі. Ну все, тут після фрагу від Трая, ще й по Норберту, ми чудово розуміємо, до кого відходить раунд під номером 10. Ну що ж, ти дивись, бразильці на характері, незважаючи на оці прикрощі, на початку раундів, так, ну тут фліт вже не виживе, ніяк. Питання, чи дасть він фраг? Так, ще дає по траю, забирає. Хоч щось приємненьке, але, думаю, приємне перш за все для бразильців. Ну, не зовсім, я хотів сказати, що економіку вони зламали цим супротивникам. Так, але як ти правильно сам підмічав, тут хоч якось її надламати, потрібно було, щоб всі нас покидали цей раунд, але і Qikert вижив. Ну тільки що, у нас десь якихось ютілок не вистачає. Але грати можна. Ну і бразильцям треба грати, тому що дуже важливий з точки зору економіки раунд. 8-2. Qikerta нормально тут вже пригостили свинцем, прострілом. На мінус 41 хп отримав він кулю. Ну, більш-менш такий консервативний геймплей під банану від колективів. Тобто, так, на старті стоять ZeroNation, але далі не йдуть. Так само і Outsiders вирішили віддати повністю цю позицію під контроль свого опонента. Ну і, чесно кажучи, два раунди поспіль займають ZeroNation банан. І ти подивись, що робить Тако. Тако просто прострілив Джейма в апартаментах. От такое. Ну ось, два раунди поспіль займали банан ZeroNation, і вони два раунди поспіль беруть. Тобто, важлива насправді ця позиція, і Outsiders, поки як ми бачимо. Ну, Outsiders — це така команда, котра постійно грає в консервативний геймплей. Вона нікуди не йде, вона стоїть на позиціях. Там за атаку вони постійно холодять до 20-ї секунди, потім виходять. Тобто, це така команда, за КСом якої дивитися, ну, не супер, прям і насолода, але все рівно є ZeroNation, є такі бразильці, котрі своєю палкою кров'ю можуть тут якось гру покращити. Тим часом Норбер забрав трая, Лато розмінявся, ну і 3 на 3, там Лато червоний. Фліт останній на А, до нього на хлопу прямує Qikert. Так, фліт — дуже важливий момент! Ну все, є інформація, забирають Лато та Домао, останній тако червоний, 15 секунд, це знову таки раунд на користь Outsiders. Чудово, чудово, от навіть зараз були можливості, більш ніж були. Але Норберт запушив бойлер, забрав гравця в апартамент. Потім шорт просто вирубає трая, до речі, який з снайперської гвинтівки його контролював, але там чи таймінг, чи трошки заснув, якось не зовсім зрозуміло, не показувало нам цей момент, або з іншого, або з одного, або з іншого боку. Але от такі от у нас справи. Поки що все продовжується на користь Outsiders складатися максимально добре. Треба брати хоча б 4-5 раундів, я думаю, бразильцям, бо без них можуть бути реальні проблеми. А за діфенс, якщо там, паче, ти програєш пістолетку, то будуть величезні-величезні проблеми. Та вони і зараз є, типу, 9-2, ви програєте цей раунд, у вас грошей не буде на наступний, тому, скоріше за все, там 11-2 якийсь буде рахунок. Але можна зараз переломити хід цієї мапи, взяти цей раунд, економіки на наступний вже не буде аутсайдерів. Ну і знаєте, вже буде трохи легше там якось грати під кінець
першої половини. Взяти там 5-6 раундів і було б непогано. Тим часом займають тут мідл поступово 00Nation. Готуються, роблять таке собі підґрунтя під аплент. Але там три гравці. Якщо вийти на А, то можуть попасти, потрапити у пастку колектив з Бразилії. Так, ну і Джейм тут вже готовий. Ну це, до речі, ну не зовсім схожа ситуація. Ну, для Трая, тим, що він контролює шорт та пропіки з цього боку, але поки що не до цього. Ну, знову зайняли центр мапи, залишаються контролювати ріпіки та якісь можливі прожими. Пара гравців рітейкає банан. Ну і побачимо за тим, як догравати у нас будуть бразильці. Вони хороші ідеї вже показували. І зараз перша ситуація, коли 5 в 5, якщо не помиляюсь, в подібному випадку. Ну і подивимось, можливо, зараз якраз все вдасться. 25 секунд до кінця, Джей. Рано, бразильці, куди. Ще можна похолодити трохи, я думаю, якраз буде супер. Ну, Джейм не влучає, його таку покарав. Фліт даблкіл, думав, відповідає Норберт. Норберта вирубає Колдзера просто в польоті. Колдзера просто монстр. Окей, і Фейм з Qikertом ідуть на сейв, це раунд 00Nation. Виглядало все це не дуже, але що є, то є. Та Колдзера, звичайно, зробив максимально важливий фраг. І завдяки ньому третій раунд береться бразильцями. Такое. Так, виглядало не дуже, але бачиш, натискання дуже влучно ЛКМу. Воно робить свої справи. Третій все-таки відходить раунд на користь 00Nation. 9-3. Ну і наприкінці дивимося економічну. Економічний стан для колективів. Ну там уже є певні проблемки. Сайдер. Точно є. Ну, ось бачимо знову цей момент з Колдзери. Це було героїчно. Так, ну докупляють тут ще певні девайси, гранати. Пістолети. Аутсайдер все-таки розуміють, що тут ну, невлучно буде купити неумісно ось це економічне або ще щось на кшталт цього. Все одно в наступному раунді хорошого баю не буде, тому вимушені ось таке нам демонструвати. І три гравці під біплентом стартують. Ой, а що це за такий демедж? 11 хвилин та 10 втрає. Чи це пікав у нас Qikert, я не зрозумів, чи це хаєшки, ну, суть до цього пікав, не знаю. Все-таки його забрали. Ну і є вже ретрак по Колдзере, знайшли його. Під бойлером, точніше він сам знайшовся, можливо, не варто було йому взагалі це робити. Тому що він зараз зрівняв ситуацію по гравцям, але там по хелспойнтам все дуже-дуже погано. В атаки, так, що Фейм заспотив за ратів, підкидує смок. Так, ну звідти вже розмін. Ай-яй, вриває думав смок на сіті, забирає Джейма. 3-2. Ну що, сейвите? Лід Торі може знайти тут якийсь девайс для себе. Це ФАМАС. І там червоний трай, типу, але у нього АВП. Позиції наче непогані у 00Nation. Це буде сейв. Скоріше за все, фліт може забрати АК-47. Там ще кити валяються, якщо там ризикнути якось забрати їх. Ні, не буде цього робити фліт. Відходить назад, і це четвертий, а там і п'ятий, скоріше за все, буде, бо скоріше за все не економічно будуть виходити аутсайдерс. Грати від двох девайсів. Ну і поступово, крок за кроком, повертається тут у гру бразильці. Два АК-47 сейвиться. Ну і знаєш, вивести там на 5-10, на 6-9, це вже непогано. Враховуючи те, що вилетіли 8-0, це вже хоч якийсь прогрес. Та це м'яко кажучи, ти згадай, там була ситуація, коли у нас
Скільки? 8-1 було, чи скільки? Чи 8-0 я вже був. не пам'ятаю. Ну, 8-0, і ми розуміли, що 3 раунди потрібно брати для того, щоб ламати ось цей оцю економіку. Це взагалі, коли ти розумієш, що вже захист виграв першу половину, в нього 8-0, в нього стільки грошей, це настільки важко. Але знов-таки я хочу згадати мої слова, що одне діло рахунок на табло, а інше діло те, що коїться на мапі, і 00Nation дійсно десь трошки чогось не вистачало, не щастило, але структура, ну, дійсно видно, як у них поставлена гра, як вони добре себе чухають на Інферно, тому ось вони повертаються вже 4-9, і, до речі, цікаве рішення від аутсайдерс. Вони вирішили дозакупитися в нуль. Ось так тобі. Ну, більше вони зробили фокус на гранати, їх купа. Кікер десь там підгорів на банані, але вже повністю займається ця позиція колективом аутсайдер. Знаєш, можна було ризикнути залишити Кікерта на банані, а номер 8 це фейм піти на плент. Але тим часом Кікерта забирають. Той пішов в невиправдану агресію. Тим часом Джейм тут під смоком може вийти у смок, забрати добаву у спинку. Але за Джеймом ще один гравець є. Це Колдзера. І Джейм його бачить, Колдзера його вимикає. Відразу у мене такий флешбек, пам'ятаєш, як з цієї позиції Колдзера давав ейс за ВП. Я не пам'ятаю, Так, проти так, якої так, так, команди, так. да, але. Я пам'ятаю, зрозумів, про який момент ти кажеш. Так, і тут цікавий у нас свій момент. Вже по одному повідлітали в різних участках мапи гравці 00Nation. Ну і 2 в 3. На постпленті дуже важливий фраг від Кулзери. Забираю від Фейма. Фліт. Це було близько. Так, ну що, Ти диви, на хедшоті був Норберт, не очікував цього. Один в один. Ну, добре, що смок є у фліта. Прокидує він його, вже починає під нього відігравати. Коктейль молотова відправляє в плен. Помічає його! А фліт не помічає! Ай, трай, бьорстом стріляє. Ні, все-таки фліт Але його часу, забирає. часу Кити немає. є, кити є, в принципі. Ні, ну все, тікати, тікати. А на Інферно та збільшили радіус вибуху, він помре зараз тут. Так. Бам. Отак Так, от. так, так. 5-9, найстрай фліт, хороший раунд від бразильців ми побачили. Це був форс на секундочку від Southsiders, ну і зараз бай буде в них, м'яко кажучи, не найкраще. Як ми бачимо, імпехи дві з'являються, Дігл від Фейма, Фамас від Норберта, ну і від фліта Кольт. Окей. 5-9 і отакий бай. І можна насправді виходити на шостий. Zero Nation. І реабілітовуватись, там потім взяти пістолетку, там рахунок 9-9, враховуючи те, що лузали 8-0, це максимально чудові новини для бразильців. По-іншому і не скажеш. Так. Ну що у нас? Придумали, який ніякий собі бай. Гравці аутсайдерс. Є навіть один кольт від фліта. Два фармгани Фамаста. Дезерт Ігл в руках Фейма. І хвилина 20 вже потроху відіграють свій дефолт 00Nation. Займають банан. Два гравці контролюють піджими в портаметах. Ну ні, то під молоту вже під флешечку потрошку відбувають зонки так само. Ніхто їм не заважає цього робити. Ну, дивимось, хвилина до кінця. 00Nation. Сетап цікавий насправді від аутсайдер, типу в 3-5Б, але як ми бачимо, не вгадують. Джейм хотів теж стягуватися ще й четвертим туди, але поки цього робити не треба. О, і стягується фліт та фейм ще на хелпу під аплент. Ну що, 30 секунд на таймері, можуть виникнути проблеми у команди Zero Nation, але тако добирає фліта, максимально важливий фраг. Колдзера знаходить фейма, 20 секунд. Тут ще два гравці, це Джейм та Норберт. Треба їм тут робити багато роботи, але 15 секунд, Джейм все ще тут сидить, забирає дума у Норберта. Но Джейм тут вже скоріше за все нічого не зробить, сидить Джейм, а чого сидить, незрозуміло. І, до речі, цікаво, що Кікерт не зрозумів, що Джейм взагалі
нічого то й не робить, він просто живе на цьому хедшоті. Не знаю, чи якась міскомунікація, чи Джейм взагалі не сказав, що... Ну, про Qikert міг просто не вриватись, так? Ось цей смоук, пожити, якось, може, розіграли, але це все не сильно то й важливо. Тут 2-5 вже так була ситуація. 9-6. Рахунок в кінець першої половини. Ну, молодці. Молодці 00Nation, вони заслуговували на це повернення на мапі Inferno. Так, ну, шановне панство, у нас чудова новина. Патріотичні худі та світшот від Maincast, які ви бачили на наших талантах, тепер можна придбати і для себе. А ще й топову футболку з патроном. 50% прибутку передамо на потреби ЗСУ. Переходь по банеру під стрімом, заповнюй форму та підтримай Україну. А у нас традиційні 3 хвилинки перерви і повертаємося вже з другим пістолетним раундом. Slipping away, I learned the hard way. But something's gotta stay, don't let it go to waste. Do you remember all of the long nights, warm in my bed, night for the sunrise, that's what you said. You held it so tight, this time again. Друзі, ми повертаємося на другий пістолетний раунд матчу 00Nation проти Outsiders. Половина видалася насправді дуже цікава, хоча 8-0 починалася на користь Outsiders. Повернулися тут до рахунку 6-9 бразильці, ну і зараз буде щось цікавеньке. Пішов пістолетний раунд, дві хаєшні Qikert тут підривають моментально, Фейм зробив один фраг, але Колдзіра тут двома відповідає. Який же динамічний пістолетний видався від бразильців і просто... Знищили, я б не побоюсь цього слова, російських гравців, команда нульова нація, скажімо так. Нульова нація. Нульова нація. Ну слухай, ну дійсно, дуже цікавий, ну, як законтролювали ось цю ідею від Outsiders, навіть по тих точках, де у нас загибли гравці, дуже... Видно, наскільки такий контр-раунд на банані
Під хаєшки, ось цей пропуш. Дуже-дуже. Класна ідея, дуже класна реалізація. Ну, фліт 1 в 4. Намагається тут роздати хедшоти. Вже його затискають тут з усіх боків. Але трай один зараз в РМП. Фліт трошки це розуміє. Намагається навіть його відстрелити, щоб можна було вийти на А. Але трай просто виживає. А я думаю, Фліт зараз, ну він так, повинен встигати та поставити пачку? Ні, ні, він вирішує забрати трая, а от зараз вже пачку він може і не встигнути поставити, якщо його будуть затискати. Ай, ти чого? Води. Ну я не знаю, щось тут трохи не зрозумів Фліт, що йому треба робити. Ну окей, окей, хай буде так. А, ну тут прям Колдзера зробив купу роботи. Насправді, я думаю, що зараз Норберт його розміняє, але Колдзера там якимось дивом ще й другий фраг дав. Ну 7-9 пістолетний за бразильцями. Потихеньку вони знаходять свою гру. Та я б навіть сказав не потихеньку, а максимально швидко. Да? Взагалі якось все виглядає від самого початку навіть поганого. Якщо десь на рахунок для бразильців, ну, виглядало, як все під контролем для них. Ну, чесне слово. Дуже-дуже приємно за цим спостерігати. Ну, і тим цікавіше у нас і напруженішим, судячи з усього, буде мапа Інферно. Ну, дивимось. Зараз придумали економічний раунд від одного клашу. Гравці аутсайдерс в руках Qikert, це яка знає ходиться. Фейм пропригнув для нього. Qikert. Ай-яй! А це було дуже близько для нього і можливості здобути два хедшоти, але все ж таки розміна користь захисту. Вбиває Мао. Підбирається яка 47-й флітом, нема у нього армору. У Норберта МПХ Трай забирає одного, міг забрати зараз і фліта, але встановлюється поки плент, це з позитивного для аутсайдерс, у наступному раунді буде в них повноцінний бай. Фліт 1 на 4, ну, не відсейвить він навіть свій К47, його забирає Колдзера, 8-й раунд для 00Nation. Що ж, і один раунд усього на всього різниці залишається, тако мінує пакет, рахунок стає 8-9. Дуже, як ти сказав, цікаво за цим спостерігати, як тут розігналися по ходу цієї мапи бразильці. Спочатку нічого абсолютно не могли зробити, а потім як один раунд забрали, все, з'явилася впевненість, зрозуміли, що вони можуть вигравати аутсайдерсів, і поїхали. І просто понеслися, я би сказав. І тепер вже аутсайдерс виглядають якраз таки аутсайдером у цій зустрічі. Бо якщо так і продовжують грати ZeroNation, то шансів буде у гравців з Ерефії небагато. Так, ну подивимось, там в чотирьох аж починали свій раунд під бананом та біплентом гравців ZeroNation. Відкинули додаткові гранатки, але все одно це було, не був старт заради заняття бананом або ще щось, просто так от витратили ютілки, відкидали. Ми вже бачимо, скільки мало залишилось цих гранат, всього два смоки якраз після ось цього на ретейк відкинутого на банані. Ну і хвилина до кінця. Дивимось, що яке рішення буде від аутсайдерс тут. Так, напрямок вибраний. Це поки що центр мапи. В п'ятірочку відіграють. Нічого не видумують. Ну і будуть проходити через шорт. Уже ми бачимо з люркером на довжині. Це Qikert. Ой-ой-ой, Норберт Фрахпотако. Ну серія розмінів, але A-сайд зайнятий. Ну це виглядає як раунд на користь аутсайдерс. Вимушені сейвити тут. Так. Це вже 100%. Чи ні? Так, щось піде. Там пропікує Колдзера. Ні, ну я думаю, це сейв буде. Там розвернулись щось. Можливо, будуть відстрілювати.
Ну, варто засейвити все-таки. Причому 7 в 3 це було б дуже-дуже... Ну, потрібно. Це потрібно. Так, ну, там грошей купа буде, в принципі. Бонус мінімальний, звичайно. Траю вистачить на якесь АВП без армору. Колдзера, то думав, тут ще й по фрагу роблять. О, це прям... А, ну Джейм не знає. А, стоп. А, бомба ж не в дефолті стояла, все. Не помітив. Окей. Я думав, Джейм зараз тут підірветься, але все-таки ні. Демо вже не вистачило. Окей. 8-10. Втратили 4 бійців команди Outsiders. Це хороші новини для 00Nation. Звичайно, в них присутній фулбай, але це останні гроші, що для тих, що для інших. Тому оцей раунд може стати переломним, насправді, для команди 00Nation. Якщо вони програють, рахунок, скоріше за все, буде якийсь 12-8. Якщо вони виграють, то можуть відійти на паритет. Тим часом Трай там агресію під секом мідлом проявляв. Не влучив, не вдалося йому зачепити свого опонента, відходить назад. Ну і тепер вже будуть грати більш-менш пасивно колектив з Бразилії. Так, хвилина 20 до кінця. Є хороші зонки у атаки. І так, Qikert тут диви як на стрифах зачекав ось цей буст. Ну там досвіду у Qikert на банані дуже-дуже багато. Тому нічого дивного немає, що він до всього готовий. Тим часом 35 секунд до кінця. Вже ми бачимо, що вирішили, судячи з усього, що будуть робити. Outsiders відкинули зараз смок на спліт. І просто п'ятірочкою вихід на біплен, та там що, думав ванвейчик, ой-ой-ой. Цікаво, цікаво, як довго він буде, і чи допоможе він якось йому. Ой, допомагає на два фраги, що? І ще й відпустять? І відпускають, це 5 в 3. Ну, фліт, є фраг. О, Нормер! А як він вертуху таку заліпив? Ой-ой-ой. Ну так, ото трай вдвох, ну це буде сейф. І вони розуміють, що сенсу йти вибивати не, ну, абсолютно немає. Як же Норбер зараз розкрутився на ці два фраги у прямому сенсі цього слова. Крутився на 180 градусів та якось заліпив ще й по колдзері. Певно, сам не зрозумів, як це сталося. На 11-й присутній для Outsiders. Ой, ну після таких раундів, насправді, можна і морально якось поплити. Морально впасти, ну, і так? Не піднятися. Ну. Так, ZeroZeroNation взагалі, ну, все чудово зробили. Ну, виглядало все супер. Особливо, звичайно, після двох ентрі під цей ванвей від Думау, якщо не помиляюсь. Але ось це, що було потім, ну це просто тільт. Ось цей фраг другий по колдзері в смоук на сіті, ну це тільт. Я не знаю. Нічого не поробиш. Паузу вимушені брати. Ну що? Колектив Outsiders виходить знову вперед. Максимально важливо для них це було робити. Так, ну і зараз ставиться пауза. Ну що ж. Будемо дивитися. Ми бачимо, показують нам тут фейма, фліта. Всім, певно, там Дастан розповідає. Ну, що там, економічний раунд від двох девайсів буде зараз гратися колективом 00Nation. Ну що, треба трайт робити якусь багнюку у цьому раунді. Та й тако, в принципі, може щось нам тут продемонструвати, але фаворит, звичайно, у цьому раунді Outsiders, і, скоріше за все, рахунок буде 12-8, а це вже 4 раунди розриву, і 4 раунди залишиться їм всього-навсього для перемоги. Так, усім привіт, хто у чатик заходить, радий всіх вітати, ми з Романом раді з вами поспілкуватися, тому пишіть у чатик. Початок сьогодні якийсь слабенький, нічого, майже ніхто нічого не пише, тому давайте. Пишіть, за кого ви тут вболіваєте, я думаю, очевидно насправді, за кого
Ми тут вболіваємо і проти кого, точніше. Ну що ж. Вихід на Б, наче. Сподіваюсь, що будуть люди писати, маловато сьогодні. Ну, точніше, мало активності, тому що, ну, не так багато людей взагалі зараз дивляться, можливо, через це. Але все одно раді усім вашим меседжам, любі друзі. Так, ну що, тут цікава ідейка, реалізація з сайленсера там під флешечку на пул, що будуть запускати якось. Так. А що це, до флешечки? Так, ключ до цього. До флешки у нас вірвався так, якщо не помиляюсь, і не зміг в повній мірі реалізувати свій сайленсер, тільки лато у нас там з пістолетом. Так, з плента. Оформив кіл по Qikert, але цього ми розуміємо, що недостатньо. Була ідея у бразильців, але реалізувати до кінця не вдалося. Ну, нічого дивного, 12-8. Будемо дивитися уже з наступного ган-раунду, що там і як. Що там і як у них? Що тут скажеш? Поки що 12-й є, втратили, звичайно, одного Qikert, але то не є проблемою. До речі, у Qikert було, як я пам'ятаю, 11 фрагів після 4 раундів. Тобто він за скільки це, за 16 раундів дав у цього на всього 2 мінуси. І це, знаєте, такі собі цифри. Звичайно, може завдяки якраз таки цим цифрам аутсайдерс такі камбеки віддали. На першій половині. Ну, поки все у них добре. Останні гроші, знову ж таки, для бразильців. Програючи цей, на наступний фінансів не буде. Тобто можна в торі вийти на рахунок якийсь 14-8. Але, ну, це, певно, останній квиточок. Це останній квиточок для команди діфенсу. Якщо вони не сядуть у цей останній вагончик, то проблем буде, ой, як багато. Так, ну тут з вагончиками проблема. Тут Євген Фліт уже оформлює ентрі по колдзері. Ой-ой-ой, і другий тако вирубає, хоч тако і очікував, але там дуже-дуже строго. Хоча тут залітають. Ну, це виглядає як... Ну добре, поки це виглядає як 13-8. Це сейв. Що буде наприкінці, невідомо. Так, будуть намагатися сейвити, тут розуміння є. Також у гравців аутсайдера, що непогано було б і повибивати ось ці гани, які залишились. А, там бомба ще не стоїть, ой-ой-ой, ти диви, що надумали. Тільки зараз встановлюють і вже збираються разом потроху вибивати це все. Трай, тим часом забирає Норберта. Ну, знаєш, тут також важливо аутсайдерс, я думаю, ще одного-двох вони втратять і далі не підуть, а може і навіть... Передумують іти, бо свої гроші втрачати, ну, у них не по 10 тисяч, знаєш? Угу. Так, ну, намагаються, йдуть, Лато забирає Qikert'а. Ну, до кінця йдуть. Ну, бомб, ну, це він дефіз, знаєш, це було б мем, звичайно. Але ну... всіх били, ну, таке вибивання у стилі... Не знаю, чи можна казати це слово. Та я думаю, не треба. Ну, я думаю, можна, бо я казав на своєму твічі багато разів. Нічого мені не було, але ну окей. Ну ми зрозуміли, в якому стилі було вибивання зараз від Outsiders. Да. Ну окей. Зберігли там девайски 00Nation, є бай від них. Я казав, що бай останньої надії був, але... Певно, вже це буде бай останньої надії, бо сейвлять. І, в принципі, грошики знаходяться для бразильців. Ну і зараз, навіть якщо раунд програють, якщо відсейвлять, то зможуть зіграти ще й у наступному раунді. Як же трай не вимучив? Я не розумію, ну просто другий раунд поспіль виграють будь-які перестрілки в цих апартаментах. І здавалося, ну, на користь снайпера в цій ситуації все. Але якось я... Так і не зрозумів, як там Трай не отримав ентрі, ну, це вже така справа, розмін на банані знаходять 00Nation,
Не зовсім швидко відреагували на те, що коїться на мапі Outsiders, все-таки не стали рахувати на A-сет одразу, ну і тут уже дограють, уже і стяжка, вони можуть за це поплатитися. Це можливість, насправді, для Колдзери та його тімейтів. Ну, дивимось, дивимось, докидують. Молотов, великі піски, смок є на малі, ну що? Хто кого? Хто кого по хедшотам? Запускають фейма. Ой, в трьох тут так Колдзера лата, ну тут без шансів просто всі фраги, Джейм тут вимушений сейвити. Все-таки поплатились за те, що одразу не захотіли виходити. Ну, як? Догравали все одно разом, обережно, там, під нормальні дії, але не пішло. Та, я думаю, після ентрі по снайперській гвинтівці, ось цьому фрагу на банані можна, можливо, було б уже нагліше Outsiders і раніше виходити, але, ну, зіграли як зіграли, їх рішення. Вітаємо Колдзеру і компанію з 9-м раундом. Ну, вітати то ми, звичайно, можемо, але що привітання дадуть, якщо вони на цьому зупиняться, правильно? Тому треба тут, звичайно, Братися бразильцям, щось придумувати, ставиться пауза від Outsiders, зараз Дастан буде щось нашифровувати. Ну і потихенечку, тут треба, звичайно, знаходити ключик під напад Outsiders'ів. Звичайно, як я і казав, у них напад доволі такий затяжний, постійно виходять наче на останніх таймінгах, усі разом, ніде там ніякого фейку немає, ніде там щось якоїсь переманки своїх опонентів ми не бачимо, просто вирішують, куди там піти, можливо, на якихось там таймінгах запустити от Норберта, да, він вже знаходить другий раунд поспіль фраги там в апартаментах, окей, це ми бачимо, а потім ну щось таке прямолінійне від Outsiders тільки на наших екранах. Ну зараз байраунд і вже останні гроші для атаки. Тобто є дігл від Qikert'а, звичайно, у нього купа гранат, буде грати роль саппорта у цьому раунді. Йшов 12, по-моєму, на 2, а зараз 13 на 14. Тобто зараз його реально не вистачає. Ну так, погоджуюсь з тобою, справді не найкращим чином йдуть в нього справи. Зараз мені здалося, чи без кевлару у нас Qikert, а як це так, не помітив, чи що? Ні, ну він чи з діглом був, і гранатом. А, не було, так, ще я зрозумів. Ну добре, це розмін на банані, так або інакше це ситуація на користь атаки, перш за все. Ну, поки контролюй, піджими, бачимо також на центрі мапи, в апартаментах, Думао тим часом відкидує смок. Якраз в таймінг можливого виходу. Ну і в цілому один буде відігравати. Ти диви, що робить. А це за це можна покарати, насправді. А, я думав, він пішов під розсіювання соло грати, а це він просто в таймінг приймав можливий вихід в смок випад. Ну, відійшов уже все чітко. Є хелпа від Колдзери. Ну, дивимось. Чотирьох будуть догравати. На біплент, ой-ой-ой, а тут смок з гепом. А він не знайде нікого, цей смок. Тут такий смок, де оця дірка грає проти тебе. По трейсерам знаходить Qikert до Мао. Колдзеро, звичайно, відповідає, але у Qikert'а там навіть не було армору, тому втратити його не шкода. Ну і займається повністю плент аутсайдерсами. Це буде сейв від Тахо та Трая. Я звертав увагу тільки на кошти аутсайдерс, але там і проблемки, та і у бразильців, типу, не вийсти. Там тільки у Думао 2200, у Трая атаку 700-900 доларів, у Тако 150 гривень. Ну там проблеми величезні. Тобто, якщо не сейвити ці два девайси, можна вже лівати серверу. Тому Тако зараз так стоїть. Mm-hmm. Якщо впліт йому якусь аплюху завісить, то це буде, звичайно, ой, як неприємно. Вирубаю його. Ну тут Трай, звичайно, відповів по Норберту, але ну так Тако не розумів, чи що, що грошей-то немає. Ну Трай може дати емочку, наприклад. Думав, ну, сам. Я з тобою погоджуюсь, дуже не вистачає зараз цього девайсу. Це взагалі не та ситуація, де потрібно було щось з когось вибивати, просто засейви своє. Ну, от зараз додатковий сайленсер, снайперська гвинтівка, ну,
ну, дуже-дуже приємно виглядало. Але, ну, все одно, вже не одна можливість була у 00Nation розбиратися на ганраунді при своєму хорошому закупі, але їм це знову не вдається. Так, пауза там, так? Це, я так розумію, від кого вона? Ну, скоріш за все... А, чи це технічно, як це розумію? Давай я подивлюсь. Ага, це тайм-аут від Outsiders. Ага. Отак. Ну, вирішили обговорити, як їм дозакрити ось цю всю історію. Я не знаю, помолитися треба, свічечку поставити. Тут для перемоги бразильцям. Ага, нормально, Фліт грає з Тек-9, Qikert з Мак-10. Що це за стратегія? Та така цікава. Літа вже забирають, падає і Норберт. Ага. Щось не дефолтне, ну-ка. Роман Зевульф, тренер команди Спорткор Київ. А ну поясни, що тут робили Outsiders? Ой, тут смок дуже гарний дається на Сіті. Що робило зараз, не знаю. Я дивився більш за тим, як ламали ці плани Outsiders у нас бразильці своїм пушем під смок на центрі. Ой-ой-ой, Колдзера, як же він тут сховався! Фейм дає розмін. Ну все, пройшли вже смоки. Дає фейк по бомбі, 1-2 для нього, фейм. Другий фейк. Ой-ой-ой! Ну, тут в таймі пікали. Що думав, що латом, тому все чітко. Я не знаю, що хотіли зробити Outsiders, просто 00Nation вирішили не чекати на те, щоб подивитись, що там Outsiders хочуть зробити. Вони самі пішли до них в гості, ламати всі плани, і їм це більш ніж вдалося. 14-10. Отакоє, отакоє. Ну, економічний від Outsiders, скоріше за все, будуть виходити зараз на 11-й. 00Nation, там у них, до речі, три фамаси, бай для них не найкращий. Ну, знаєш, я бачив оцей от плейстайл від Outsiders, так? Можна було б насправді їм зараз якось закупитися, постаратися зіграти вабанк, як вони це люблять. В минулому раунді вони зробили щось дивне по баю. Звичайно, скоріш за все, вони розраховували, що якщо вони його програють, то будуть гроші на закуп, але цього не сталося. У Норберта $700. Дуже мала кількість, то я не зрозумів, він дігли роздропав чи що? Наче після таймеру нікого не забирали. Ну, скоріше за все так, роздропав пістолети, грає на команду. Ну, і зараз ми бачимо щось максимально нестабільне від Outsiders, і щось таке інноваційне ми дивимося від них у цьому новому складі. Так, а оцей буст на двійку могли в теорії почути. Чи ні-ні, щодо цього ні. Пішов вихід, ну і чітко. Ну майже чітко. Ні, це розмін більш ніж на користь атаки. Зараз і бомбу поставлять, і позиції. А там і снайперська гвинтівка в рітейк ситуації, два фамаси. Вибачте мене, це віддати взагалі можна. Ну, а як Кодзер не забирає Джейма? Як це поталанило насправді Джейма у цій ситуації? Ага. Нормальний сетапчик тут такий. Ага, і так просто з ноги влітає, забирає двох. Фейм та Джейм, Біба і Боба вдвох сиділи і не додивилися. Ааа, яка реакція від Трая. Отакої. Ну це дуже сильно було, я сподіваюся, нам якийсь реплайчик покажуть. Ну це було... Мені здалося, це дуже швидко було, чи я помиляюсь? Ну, скоріше за все так. Типу, з мого екрану. Ні, ну, насправді він просто приціл поставив на той момент, де виходив чувак. Так ні, він же ж дивився одиниці чи щось таке. Він дивився на банан, потім на трійку, а потім перевівся на дарк і прям в таймінг пікнув. Хіба? Ну, я думаю, так. Я подумав, там флік. Ні, ну там не флік, там таймінговий був. Таймінгова переводочка. Ну, в будь-якому разі, раунд за 00Nation, хоча в один момент можна було б і подумати, що вони його зальють. Але, ну, дивимося, у Норберта Галіл,
У Норберта 63 хп, відкриття від Qikerta, Домау його забирає, щось Qikerta плавить, грає він ентріфрагера, і щось йому не вдається робити ці ентріфраги. Але є розмін, це максимально важливо, там Трай червоний, у Трай звичайно АВП. Ну що, 4 на 4, і подивись на укріплення від 00Nation. Mm-hmm. Що вони, що тут коїться у цій грі? Ну мувлять, намагаються креативити, здивувати своїх опонентів. Ну як, от якраз зараз вже не намагаються, просто вирішили такий більш пріоритетик на підаплент, на віддачу, на запуск біпленту, Лато тільки зараз тягуться, до речі, Лато зараз може не встигнути прийняти участь в допомозі своїм тімейтам, так і стається, ну так, добре, встигає два фраги дати, але все ще 2-2 виглядає як більш ніж хороша ситуація на постпленті для Фейма та Джейма. Ну дивимось. Оце от прикольні такі нікнейми, Фейм Джейм, у команди Big Equipа, це жіночий колектив BIG, там є Аїда і є Ейді. Тобто одна літера просто вирізняється. Я зрозумів. Да, це теж прикольний момент. Ну тим часом Фейм забирає Лато, ну і Трай відходить на сейф. Це 15-й раунд для Outsiders, грошей немає у 00Nation. Треба буде Траю робити якісь дива. Ой-ой-ой, 4 мап-поінти, 4 спроби закрити цю зустріч для себе. Команді Outsiders, Фейм там підірвався, але значення це величезного немає. Що тут скажеш? Найстрай. Найстрай. Поки що... Треба паузу брати. О, пауза влітає. Так і є. Ти прям почуваєш, відчуваєш момент. Що, може там якесь є вакантне місце другого тренера, а, Віцекіїв? 100%, 100%. Та перше давай. Перше? Окей. Нащо тобі друге? Перше давай. Погоджуюсь. Куди там другий? Тільки КСу дивлюся, що треба перше. Так, ну що там, покажіть нам уже. Що напридумали собі. Zero Nation на можливий кінець мапи Inferno, двобою проти Outsiders. Так, ну є снайперська винтівка, яку Трай засейвив, це ми все пам'ятаємо. Silencer, два пістолети, фармган. Стартують. Три банан, Qikert, до речі, смак 10-м тут. Ай-яй, що, не почув? І не помітили його! Ні, я думаю, він почув, просто його не помітили. Ні. Qikert, та подивись наверх, Qikert! А його забирає Фейм. Таймінг, який же ж це таймінг? Це просто шок. Ну, якась поплава у нас тут на банані сталася. А тут Zero Nation поплавило трошки. Ой-ой-ой, і фліт вирубає Cold Zero. Ну, Трай останній з тією самою засереною снайперською гвинтівкою. Ну, навряд чи. Навряд чи він якось тут... Оп, так. Так, ну все, є по ньому інформація. Ставиться бомба на City Spawn. Ну, ми ж розуміємо, цей 1-3 для Трая... Взяти, ну це дуже-дуже-дуже важко. Вітаємо Outsiders. Доволі така робоча перемога над непоганим так само колективом Zero Nation на мапі Inferno. Вони виглядали для мене по-бойовому, чесно кажучи. Так, початок був явно на користь Outsiders, але під кінець зібралися. Zero Nation 11 раундів взяли. Могли насправді тут перемагати, але близькі якісь ситуації програли.